chiamare familiarità anche con la lingua italiana. У нас тісні стосунки з Італією. Ви знаєте, історію нашого міста будували італійці. Я думаю, що і ви почуєте, що це вільне українське місто з великою історією. Для мене це особливо приємно. І насправді, як ви зазначили, між Італією та містом, яким ви керуєте, є дуже особливий зв'язок. Зв'язок справжній, зв'язок, який відчувається, який зворушує будь-кого, хто прибуває сюди з Італії, і особливо посла, який уособлює в собі всі ці почуття при приїзді в Одесу.